Наразі в Смілі вже почали впроваджувати нову систему геопросторових даних. Фактично, це багатофункціональний цифровий ресурс, що буде знаходитись на певному сайті. Займається цим процесом управління архітектури міста. Але ці системи будуть користуватися в принципі всі. Ця система має 146 шарів, які ми будемо наповнювати з часом. От тут і геодезичні дані, тут і всяка топографія, і комунікації, і земельні ділянки, і, скажімо, договори оренди, і будівлі споруди. Ну, тобто це система, яка має багато дуже критеріїв, яка має багато дуже там шарів, які можна наповнити, яка допоможе нам оперативно володіти ситуацією, керувати містом і вирішувати багато інших питань. От. І провадження цієї системи пов'язане теж з навчанням, тому що це не проста система. У нас 5 чоловік з управління архітектури пройшли це навчання достойно і отримали сертифікат. Тож в урочистій обстановці 5 працівникам Смілянського міського управління архітектури вручили сертифікати про завершення спеціального навчання. Ті, в свою чергу, запевняють, отримані знання будуть відповідально застосовувати для створення у Смілі ефективної доступної системи геопросторових даних.